співпрацювали з німцями і були співтворцями Голокосту, вбивали мирне населення України, тероризували і знищували поляків. Чого тільки не приписує російська пропаганда українським націоналістам. Можна подумати, але яке нам діло до того, що робиться десь на болотах? Там все прогнило брехнею, хай вірять собі у що хочуть, їх не врятувати. Тільки от порятунок від цієї брехні потрібен нам самим. Коли я навчалась в університеті, моя подруга з Черкас якось сказала: «Блін, так дивно, що у Львові стоїть пам'ятник Бандері і тут його вже сприймають як героя. Нас вчили в школі, що у Унівці і у Півці – це бандити». На жаль, це не поодинокий випадок. Після незалежності п'ята колона робила все можливе, щоб московські наративи проростали в головах нових поколінь українців. Головне завдання – дискредитувати націоналістів, викликати бажання відсторонитись від цієї частини історії. Бо, вгадайте, не все так однозначно. Та й що казати, опитування минулого року показало, що лише 32% українців оцінюють діяльність Бандери як позитивну. Зараз, очевидно, ситуація змінилась, але не кардинально. В 2022 році 43% українців позитивно ставляться до ОУН, негативно лише 8%, а величезна частина, тобто 37%, не можуть визначитись. Цей ролик для того, щоб пролити світло на ті сторінки історії, які довгий час були закриті для нас. І так, тема глибока, я не зможу осягнути всі деталі, тому буду вдячна за ваші доповнення у коментарях і рекомендації корисних ресурсів для подальших досліджень. Тут ми зосередимось на ключових, як на мене, моментах, які важливо розуміти нам сьогодні. А тобто, що такого робили бандерівці, що їхній образ досі лякає ворогів? Як виникла і воювала УПА – могутня лісова армія без держави, без ленд-лізу і підтримки ззовні? Як боролись проти УПА німці і комуністи? Як вдавалось Шухевичу, керівнику УПА, 7 років переховуватись від НКВДистів у них під носом? Посилання на всі джерела традиційно в описі. Першими представниками українського націоналізму, які заклали підвалини для ОУН і яка вже згодом розвинула УПА, були Микола Міхновський з Полтавщини і Дмитро Донцов з Мелітополя. Вони говорили про важливість кожної нації на самовираження, обґрунтовували природну необхідність кожного народу жити своїм життям, встановлювати свої закони, розвивати свою культуру, спілкуватись своєю мовою, мати своїх чиновників. Елементарні і очевидні на сьогоднішній погляд речі, які раніше здавались, а декому і сьогодні здаються, екстремістськими. Українці, які розділяли ці націоналістичні погляди і утворили у 1929 році у Відні організацію українських націоналістів, яка, своєю чергою, вже під час Другої світової війни зорганізувала українську повстанську армію. Українські націоналісти не пропагували утвердження нашої нації за рахунок приниження інших, що зветься шовінізмом. Навпаки, вони активно шукали співпраці з іншими поневоленими народами, про що свідчать документи звернення до них, щоб разом боротися за свободу. Один з головних ідеологів ОУН – Степан Ленкавський – є автором основного гасла ОУН – «Свобода людині, свобода народам». Написав 10 заповідей українського націоналіста, які ви зараз бачите на екрані. Націоналісти велике значення приділяли помсті, на відміну від своїх ліберальних опонентів. Вони вважали, що кожна насильна смерть українця має бути відомщена, бо інакше ворог повернеться і повторить свої злочини. Тільки зараз ми усвідомлюємо, наскільки ці слова були пророчі. Ще один ідеолог ОУН – Олесь Бабій. У тюрмі він написав фантастичний текст «Зродились ми великої години», який став згодом славним ОУН, і тільки через 84 роки наше покоління гідно вшанувало його, і цей гімн став офіційним маршем українського війська у 2018-му. Щоправда, текст трохи змінений, зараз ви бачите на екрані оригінал, можете зупинити і прочитати. Ярослав Старух – ще одна духовна база ОУН. Він автор 12 прикмет українського націоналіста. Ці прикмети написані під впливом пластового закону, бо Старух був пластуном, а оскільки пласт заборонили у 30-му році, то таким чином це була його спроба зберегти пластові цінності вже в новій організації.
Велика увага приділялась дисципліні і здоров'ю. На відміну від комуністів, які прагнули споїти народ, щоб той перестав думати і жив інертно від пляшки до пляшки, націоналісти навпаки виступали за здоровий, активний і свідомий спосіб життя. Дмитро Мирон Орлик – ще один фундамент ОУН. Через його фрази «перемагають тільки озброєні ідеї і народи» і «за прапорами ідеї мусять іти залізні колони модерної зброї», його творчість була, звичайно, заборонена для українців. Бо ми мали бути смішними, добрими хохлами, які співають про горілочку, а не воїнами зі зброєю, які здатні захистити себе. У 1932 році його заарештувала польська поліція, і в тюрмі він написав 44 правила життя українського націоналіста. Вони увійшли до його праці «Ідея і чин». Процитую завершення його тексту. «Вважай за втрачену частину життя кожний момент, що минув без діла. Що робиш, роби совісно і так, якби воно мало остатися й вічно, і мало бути останнім і найкращим свідоцтвом про тебе. На кров і славну пам'ять великих лицарів, в ім'я майбутніх поколінь, все і всюди досвідчуй чином вірність і любов України. Неси гордо і непохитно прапор українського націоналізму». І останній, кого назву у цьому відео, але точно не останній у списку ідеологів ОУН – це Осип Мащак, автор «Молитви українського націоналіста», яка, вгадайте, де написана, також у тюрмі, коли він очікував на вирок. Україно! Україно! Свята мати герой! Свята мати герой! Сійди до серця мого! Сійди до серця мого! Перечитавши усі згадані твори цих авторів, ідеологів ОУН, можна скласти чітку картину в голові, на чому базувались упівці і чому були готові віддати життя за боротьбу. Причина та сама, що і зараз. Шкода, що тільки потрапивши у схожі умови, до нас дійшло, що націоналісти не вороги, а найпалкіші захисники, для яких нація була найвищою цінністю і які, попри все, прагнули волі для України. Чому Бандеру не люблять росіяни? Тому що він був безкомпромісним і вважав, що зло можна тільки ліквідувати. Бандера був організатором атентатів, тобто політичних вбивств, зокрема Олексія Майлова, уповноваженого представника Сталіна. Це вбивство було протестом проти Голодомору. А також він був замовником ліквідації міністра внутрішніх справ Перацького, який очолював пацифікацію в Галичині і тисячами знищував українців. Також Бандера розправлявся з українцями, які ставали колаборантами і підтримували окупаційний режим. Він називав таких людей «хрунями», які розвалюють Україну зсередини. Напади на верхівки державного керівництва були немисленими. Це була нова безпощадна форма протесту, і її, звичайно, не могли залишити без уваги. Образ терориста Бандери росіяни плекали і плекають досі, як щось жахливе, що не можна повторювати. Бо не дай Боже, у їхньому суспільстві з'явиться хтось такий самий, і велика фіктивна Росія розвалиться на малі самостійні держави. Які ідеї пропагував? Після прочитання статей Бандери можна зрозуміти, що він був соборником, прагнув об'єднання України і, на його переконання, українська держава мала бути у всіх регіонах, де переважав український етнос. Церква мала бути українською, але водночас відділеною від держави, щоб релігія не використовувалась політиками для маніпуляцій і пропаганди. Упс, яка актуалочка. Він говорив, що основна частина боротьби з ворогом – це боротьба за душу людини. Бо якщо українець перестане відчувати себе українцем, війна вже програна без жодного пострілу. Він влаштовував акції для школярів з метою довести українським дітям, що вони не поляки, а українці. Тут українська земля і тут мають діяти українські правила. Про те, що Бандера був абсолютно відданий своїм ідеям, свідчить одна промовиста історія. За день до запланованого вбивства міністра внутрішніх справ Перацького Бандеру арештувала польська поліція. Вона не знала про майбутнє вбивство, тому якби Бандера розповів про свій план, здав вбивцю, якого найняв, то дуже ймовірно уникнув би покарання і купив би цим собі волю. Але він ні слова не видав, і вбивство наступного дня відбулося. Чи був Бандера колаборантом і чи співпрацював з німцями? Справжнім колаборантом для Німеччини був СРСР, який дозволив напасти на Польщу та інші країни.
До речі, цікавий факт. Протягом всієї війни через німецьку армію пройшло близько 250 тисяч українців. Хтось був насильно мобілізований, хтось пішов туди свідомо, щоб боротись проти комуністів, а хтось, може, і дійсно мав симпатії до Гітлера. Люди є різні, не треба ідеалізувати всіх українців. Але от чи знаємо ми, скільки росіян воювали на боці Німеччини? Історики називають цифри від 300 до 800 тисяч осіб. Причому, що сама територія Росії практично не була залучена у війну, німці не могли насильно там мобілізувати чи агітувати місцевих, як у нас. Саме цей факт і намагається приховати російська пропаганда, кричачи з кожної праски про колаборантів українців. А тепер дивимось, що робив Бандера. На початку війни він розглядав Німеччину як партнера, оскільки вона була ворогом Польщі і СРСР, тобто давніх окупантів на українській землі. Німеччина зберігала дипломатичні відносини з Вашингтоном до кінця 41-го року і загалом справляла враження передової розвиненої західної країни. Всі злочини нацистів були викриті лише згодом. Тому цілком логічно, що шукаючи партнера для виборювання незалежності, українці звернули увагу на ворога своїх ворогів. Важливо, що в документах ОУН зазначено, що співпраця з Німеччиною можлива лише в тому випадку, якщо Німеччина визнає самостійність України і не буде загрозою для українців. Але оскільки Німеччина не визнала українську державу, то про подальшу співпрацю не було мови. Ось така колаборація і вийшла. Вся родина Бандери постраждала від його революційної діяльності. Батько був розстріляний, сестри провели десятиліття в радянському ув'язненні, а двоє братів загинули в німецькому концтаборі. Нюрнберзький трибунал у документах засвідчив про боротьбу бандерівської ОУН з німецькими окупантами. Більше того, коли у Львові формували дивізію СС Галичина, Бандера це засудив. Він сказав, що потім буде інформаційна боротьба і цей факт використають проти українського народу. Що, власне, і сталося. На календарі 1939 рік. Розпочинається Друга світова війна. За пактом Молотова-Ріббентропа, а тобто радянсько-німецькими домовленостями, захід України мав відійти до СРСР. Тому вже восени 39-го року західні області стали окупованими. Цікаво, що були українці, які радісно зустрічали Червону армію. Може, не так через бажання вступу до СРСР, як через бажання нарешті об'єднатися з іншими регіонами України. А ще тут дійсно були москвофільські настрої, оскільки західні області довгий час перебували під владою Польщі, де права нацменшин утискались, зокрема українські школи закривали. І люди, особливо ті, хто не знав про голодомор і репресії, які творились на Великій Україні, помилково думали, що під Росією може бути легше. Let the peoples of Western Ukraine join the great family of the Union of Soviet Socialist Republics. Але ці рожеві бульбашкові мрії дуже швидко луснули. Радянські війська поводились типово як для росіян. Мародерили, вбивали невгодних, гвалтували. Це було зовсім недавно, якихось 80 років тому. Наші бабусі це пам'ятають і про це залишено вдосталь документованих спогадів. То таке було, як саранчі. І вони ломили двері навіть до хати, якщо люди замикались. Вони нас з хати. Забирали людей, де що було. Боже, ласкаві. Хто мав якусь худобу того всього. То вони такі податки та позички накладали, що ж люди стогнали з того. Всіх нас з села гонили, хлопців збирали, допитували в стодолі, били то так та мордували. Понад 300 тисяч людей радянська влада з західних областей вислала на Сибір, вважаючи їх небезпечними патріотами. Зараз в багатьох містечках і в моєму також на вокзалах є пам'ятні дошки з вказаною кількістю депортованих українців. Це була велика трагедія, яка спустошувала наші міста і села. Тюрми були переповнені українцями. Щонайменше 30 тисяч було закатовано. Сотні кредитних спілок та кооперативів були закриті. Інтелігенція була змушена тікати на території підконтрольні німцям, бо від комуністів їх чекала тільки смерть. Що казати? Репресивна машина запрацювала на всю потужність. Тоді в українців були три шляхи. Бути насильно мобілізованими до Червоної армії,
і боротись з німцями, стати в лави німецької армії, яка на той момент вважалась однією з найпрофесійніших і таким чином, маючи ресурси, боротись проти ворогів-комуністів, або піти у підпілля і вести партизанську боротьбу. Ті українці, які обрали третій варіант, не бажаючи коритись ні радянському, ні німецькому окупанту, і утворили Українську повстанську армію. Взагалі, авторство терміну УПА належить Тарасу Боровцю Бульбі, а не оунівцям. Тарас був представником уряду УНР в екзилі тут, в Україні. На Поліссі він сформував загін, який назвав Українська повстанська армія «Поліська Січ». І вже в 41-му році чисельність його військ сягала 10 тисяч. Тарас Боровець вів переговори з німцями, щоб ті припинили тероризувати місцевих і погрожував їм диверсіями. Паралельно домовлявся з угорцями про взаємний ненапад. А в основному його загін боровся проти комуністів. І не просто диверсіями, а навіть вибивав їх з українських сіл. Проти німців відомі три успішні операції. Шепетівська, коли повстанці звільнили два ешелони українців, яких везли на примусові роботи до Німеччини, і заволоділи чотирма ешелонами різного німецького майна. Гощівська, в результаті якої повстанці здобули собі друкарню. Та Людвипільська, коли повстанці захистили селище Людвипіль на Рівненщині і знищили півсотні ворогів. Тепер, що робили в цей час ОУН? На початку війни оунівці сподівались, що німці, оскільки є ворогами комуністів, допоможуть Україні вибороти незалежність і загалом будуть лояльними. Цікаво, що Німеччина була однією з перших країн, яка визнала незалежність України у 1918 році. Це все давало надію українцям на можливу співпрацю. В 41-му році керівництво ОУН домовилось з німецькою військовою розвідкою про підготовку декількох сотень українців для майбутньої боротьби проти СРСР. ОУН висунула свої конкретні вимоги. Ось вони домовились, і в результаті з'явились батальйони «Нахтігаль» і «Роланд». Їх використовували для охорони і розвідки. Вони не брали участі в єврейських погромах, як заявляла радянська пропаганда. Міжнародна комісія в Гаазі в Нідерландах в 59-му році заявила, що ці звинувачення не мають жодних підстав. Українці у складі німецької армії не здійснювали злочинів проти мирного населення. Та й врешті існували ці батальйони недовго. Тиждень після того, як німці увійшли до Львова, а саме 30 червня 41-го року, Бандера з оунівцями на площі Ринок виголосив акт відновлення української держави. Волею українського народу організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України. Що сталося далі? Німці, звісно, не визнали української волі, Бандеру відправили у концтабір, його двох братів також, вони загинули в Аушвіці, а батальйони з українських націоналістів, які висловили протест, розформували. З бійців, які підписали контракт на рік, сформували менші охоронні підрозділи, щоб вони не могли об'єднуватись і знову протестувати. І відправили до Німеччини. Але вже в 42-му році, як тільки контракт завершився, наші бійці відмовились його продовжувати, оскільки вже тоді отримували листи з дому зі скаргами на терористичний режим німців. Тоді на зламі 42-43 років ОУН, зрозумівши неможливість співпраці з німцями і надихнувшись прикладом Тараса Боровця, приймає рішення про створення військових формувань для захисту українського населення і боротьби за незалежність. Далі цілком логічний крок. Ведуть переговори з Боровцем про об'єднання сил, адже працюють на єдину мету. Однак домовитись не вдалося. Приказка «там, де два українці, три гетьмани» як ніколи актуальна. ОУН на той момент вже кількісно перевищувала загони Боровця, тому вони просто взяли собі назву УПА, яка вже прижилась серед місцевих. Тоді влітку 1943 року Бульба Боровець добровільно відмовився від назви УПА і взяв собі іншу – Українська національна революційна армія – УНРА. В цей же час він написав лист до проводу ОУН, в якому зазначив: «Уявляю собі, яку радість викличе цей лист серед наших ворогів, що між українцями нема згоди. Але, на мою думку, ліпше про зло говорити, як його промовчувати».
Там він ще раз подає руку дружби бандерівцям і просить об'єднатись заради спільної боротьби. Але ОУН потребувала повного підпорядкування собі, що було немислимо для боровця, тому об'єднання не відбулось. Ось так дві організації, які працювали на одну мету, не змогли порозумітись. Але образ ні в кого наче не залишилось, бо боровець з пошаною ставився до Бандери, потім навіть прийшов на його похорон і мав там слово. Тому за ідею і перші становлення УПА ми вдячні Тарасу Боровцю Бульбі, а за розвиток цієї ідеї і масштабування – ОУН під проводом Бандери. Ось так виникла армія без держави, про яку ми знаємо. Структура УПА формувалась географічно. Були групи УПА Північ, УПА Південь і УПА Захід. Загальне керівництво здійснював головний військовий штаб. Для підтримки дисципліни була військово-польова жандармерія. В УПА проводили повноцінні вишколи, створювали старшинські школи, якими керували українці з досвідом військової служби в польській, німецькій і радянській армії. Первинний структурний підрозділ війська називався Кущ. Він відповідав за кілька сіл. Кущі одного повіту утворювали сотню, а 3-4 сотні утворювали курінь. Вояки УПА перейняли методи конспірації ОУН, де кожен мав своє повстанське псевдо. Звертання було «друже», так як в пласті. В УПА всі мали псевдо, і це було дуже зручно, бо якби когось зловили і питали, хто там є, дуб, береза, орел, почули б відповідь, вороги не знали, хто, не страждали їхні батьки і друзі. У кожному селі був станичний, голова сільради. Його повідомляли, коли в село має прийти сотня повстанців, а він мав організувати їм перекус і розселити по хатах. Підтримка з боку українських селян була визначальною для УПА. Повстанці були забезпечені зв'язком, харчами і за потреби дахом над головою. Якби не село, так повстанців би не було, бо нема що їсти. Давали хліб, пекле, одежу давали, стирали одежу. Майже 10 років, ще після закінчення війни, УПА воювало. І якби не було підтримки народних мас, то звичайно, що вони б стільки не витримали у боротьбі із таким сильним ворогом, з такою сильною потужною державою, як Радянський Союз. 6 годин ранку вставали, це тепер фіззарядка, після фіззарядки вмивалися, відтак молитва, після молитви снідання, а після снідання заняття до обіда. Відбувалися курси медсестер, там вже чекали на нас три лікарі, які викладали. Був військовик, тому що нас вчили і медицину, і військову справу. Які саме бойові завдання виконували повстанці? Воювати напряму з регулярною німецькою чи радянською армією, які були озброєні авіацією, артилерією і танками, було нереально. Тому упівці концентрувались на диверсіях, які б ускладнили життя ворогу, відвели його від села або хоча б затримали. Вони розбирали мости, різали телеграфні стовпи, атакували німецькі цивільні адміністрації та їхніх очільників. Ті самі акції проводили проти радянських окупантів. Ці самі заходи проводять і досі наші партизани на тимчасово окупованих територіях. Основний ленд-ліз – перехоплена від ворога зброя. Особливо багато боєприпасів упівці могли роздобути після німецько-радянських боїв у Карпатах. УПА проводили диверсії на відтинках постачання Східного фронту і щоб дестабілізувати ворожий тил, і щоб роздобути собі зброю, ліки і форму, які були в величезному дефіциті. В лісі таке не водиться. Польові командири УПА нападали на підрозділи, які займались постачанням. Але не завжди це були кровопролитні операції. Частіше хитро продумані, щоб максимально зберегти життя особового складу. Зафіксований дуже смішний випадок, коли повстанці на Волині під виглядом радянських партизанів отримували зброю з радянських військових складів. Це відбувалось в період становлення фронту на Волині, коли всюди ще був хаос, військові ще не укріпились і не налаштували добру комунікацію. Це ж якими треба бути відчайдушними, щоб йти в руки ворога, креативом виманити в нього зброю, яку потім проти нього і використати. Протягом 43-го року повстанці взяли під контроль села на Волині, Полісі і частково Галичині. Як тільки повстанці зайшли в село, відразу почали організовувати
школу, їдальню, прачечні, створювали цивільні адміністрації, школи, медпункти і навіть локальні підприємства. І повстанці мали свої гроші, які називалися бофони, називаються тепер бофони. А чого бофони? Бо на більшості з них писали на бойовий фонд. Пропагували що? Різдво, Пасху, відповідних особистостей, відповідні події якісь у житті України. Наприклад, прийшов в село, взяли від селянина свиню і дали йому 200 карбованців з умовою, що потім буде влада українська і він зможе ті бофони поміняти на справжні гроші. В цьому спостерігаємо характер української нації. Ми здатні до швидкої самоорганізації. Це унікальний випадок в історії Другої світової війни, коли держави офіційно немає, але є її армія, яка звільняє її села і наводить там порядок. Як УПА стало, то вже в Германію не давали ні хлопців, ні дівчат, нікого. Не брали. Німці боялися вже йти в село. Німеччина та СРСР вели проти повстанців агітаційну війну. Кожен хотів залучити воїнів УПА на свій бік і використати проти свого ворога. На українські села з літаків скидали то німецькі, то радянські листівки. Цікаво, що німецька пропаганда називала повстанців прибічниками більшовиків, а радянська навпаки – колабораціоністами. У відповідь повстанці теж розпочали інформаційну кампанію серед німецьких і радянських солдатів, щоб переконати боротись проти тоталітарних режимів під гаслом «Свобода народу, свобода людині». Таке рішення мало успіх. Цілі групи ворожих армій, в основі яких були переважно східні народи, переходили на бік УПА. З серпня 43-го року в УПА створювали підрозділи з вірмен, грузинів, італійців, литовців, узбеків та казахів. Нічого не нагадує. А під час боїв у Карпатах 44-го року групи українських вояків з Червоної армії переходили на бік УПА, коли дізнавались, що це наша армія, яка воює не за СРСР, а за рідну Україну. Повстанці спершу жили у наметах. Їхній побут нагадував пластунський. Коли було холодно, їх приймали селяни у себе. Але коли успіхи УПА стали явними, німецькі і радянські агенти почали перевіряти села і використовувати своїх інформаторів, тоді упівцям вже не було безпечно залишатися в хатах, а довелось знайти інше рішення. І вони його знайшли, розбудувавши цілу систему підземних сховищ у лісах. Криївок. Їх використовували як штаб, казарню, друкарню, лікарню. Ці схованки надійно зберігали життя. Позаду мене одна з криївок, де переховувались повстанці. Тут вони мали типографію. На цьому місці 67 років тому відбувся бій між упівцями і загоном НКВД. Сили були далеко не рівні, але повстанці не могли завершити життя самостійно, оскільки мусили знищити архівні документи. І поки двоє упівців тримали оборону, третя на псевдо Андрійка спалювала документи. Жаль мирати, друзі, а ще більший жаль. Як архів упівський, заберемо скаль. Їх відвезли в тюрму Налонського, і там 8 місяців допитували. Перший допит відбувся в той же день і тривав до 3 години 15 хвилин ночі. Володимиру на ношах принесли, бо йти вона не могла. І після 8 місяців допитів вирок Верховного суду – 25 років Сибіру. Це були 50-ті роки. Я читав справи за 40-ві роки, тоді вішали і розстрілювали. А в 50-ті роки вийшов указ Верховної Ради, що найвища міра покарання – це 25 років. Москалі зрозуміли, що краще, ніж розстрілювати, вішати, відправити в Сибір чи у Казахстан. І там на шахтах, на лісоповалах люди приносили якусь користь державі і переважна більшість гинула. Андрійка вижила, і саме за її описом це місце відбудували. І завдяки цьому ми маємо змогу бачити, як усе виглядало. Тут вхід був такий – кущ по пояс, кущ піднімався, відкривалася кришка і по драбині спускалися вниз. Майже всі криївки мали віддушини, щоб була циркуляція повітря. Але все одно в криївках було сиро, вогко, і вони дуже часто хворіли. Без креативних рішень і тут не обійшлось. Щоб дим міг виходити непомітно, отвір для нього закривали старим деревом з дуплом. З міркувань безпеки криївки регулярно змінювались і виривали у нових місцях. Починали рити підземний бункер десь
кінці листопада, коли лісом вже не ходили пастухи, а спускалися туди з перших холодів і виходили весною-літом. У такій схованці повстанці могли перебувати навіть півроку, зовсім не виходячи назовні. Вони використовували для освітлення газові лампи. Піч використовувалися, звичайно, що тільки вночі, щоб не видно було диму. А коли в день треба було щось підігріти, то використовували ось такий предмет – примус, так? В день то ми спали. Вночі було на жорнах, пекли, варили. Їли хлопці. Де там я варила, мала столик. Хлопці вчилися в зимі там, кажуть. Ну і багато-багато читали. В Кріївках були дуже гарні бібліотеки. У моти Соєвіти вони місяцями сиділи, і треба було чимось займатися. Були програми з мови, з літератури, з математики, з фізики. І вони читали, вчились, дискутували. І от тут література того часу от Франка, Захар Беркут, того часу твори Шевченка і три молитовники. Дивіться, буква «Гейге». У радянські часи не було. Не було. Кілька місяців перебування під землею у холоді, сирості і вологості, з невеликим запасом продуктів, без доступу свіжого повітря і сонячного світла були надзвичайно виснажливими для людського організму. Це точно не романтичні ночівлі в бункері, а буквально іспит на виживання, який складали не всі, бо навіть найменші хвороби у таких умовах загострювались. І навіть вийшовши з бункера, повстанцям тривалий час було потрібно переховуватись, бо бліда шкіра і виснажений вигляд могли видати їх перед радянськими агентами, які, як щурі, розводились в кожному селі. Коли німці окупували західні області України і Польщу, то почали потерпати від місцевих партизанів, бо що в Україні, що в Польщі був добре розвинений партизанський рух. Так, повстанці не могли дати відповіді німецькій армії, розгромити її, але постійні диверсії, атаки на німецьких чиновників підривали стабільність фронту. Коли у тебе з'являються два нові вороги, на яких не хочеться витрачати ресурси, єдиним способом позбутись від них є сіпити їх між собою. Німці викупили, що стик українсько-польського кордону є доволі конфліктним регіоном. Тут здавна точились суперечки про те, кому належить ця земля. Тож німці вирішили використати це у своїх інтересах. Буквально з перших днів окупації вони ставили українських старостів у польських селах, а польських – в українських. За таким же принципом набирали людей в поліцію порядку, щоб українець вирішував справи поляків, а поляк – українців. Точкою кипіння стало втілення плану ОСТ – виселення місцевих поляків і українців, щоб в їхні оселі в майбутньому заселити німців. Щоб перекласти з себе відповідальність, у частину виселених польських хат селили, вгадайте кого, українців. Німці знали, що на території Польщі діє партизанська армія Крайова, а на території України – УПА. І це був найкращий спосіб зціпити між собою повстанців, щоб вони не становили загрози для німецької армії. Райхскомісар України Ерік Кох зазначав: нам треба домогтися, щоб поляк при зустрічі з українцем хотів його вбити, і щоб українець, побачивши поляка, теж горів бажанням його вбити. Така політика спричинила кривавий конфлікт. Українці взагалі тривалий час були під польським правлінням, поляки на українських землях мали більше прав і майна, і от ця несправедливість вибухнула. Рахунок пішов на десятки спалених міст і тисячі втрачених життів. Вся Волинь і Холмщина були у вогні. Тут же до цього конфлікту долучились радянські агенти, які почали набирати до своїх лав поляків, які прагнули помститись українцям. Кремль діяв тут для того, щоб сторони виснажили одна одну і не чинили спротиву, коли до Заходу добереться Червона армія. Ну, по-перше, вони докумекали, що основною опорою для повстанців є село. Саме воно було головним постачальником їжі, інформації і часто одягу. Тому комуністи почали робити облаву в кожному селі, допитували місцевих, блокували в'їзди і виїзди з вулиць. В кожному селі батальйон, в кожному селі роблять облави, ходять, рану перевіряють. Мене так били, мене так катували, що я вам сказати не годна. Богу молила і просила: Господи, не дай мені, не відбери у мене розум, бо я своїх людей не продала.
До боротьби проти УПА радянська армія залучила НКВС, який почав створювати по селах мережу інформаторів та агентів. Їхніми завданнями було проникнути в підпілля, отримати цінну інформацію, а також розпалювати внутрішні конфлікти. Агентами ставали навіть працівники державних закладів, особливо шкіл. Вчителі розпитували дітей, чи бачили вони повстанців, чи хтось з сім'ї ходить до лісу, а потім здавали усіх. До боротьби проти УПА залучали, окрім військ і міліції, ще винищувальні батальйони – стрибки. Вони були сформовані з місцевого населення і повстанців, яких захопили в полон, засудили до смерті, а потім запропонували такий компроміс з совістю. Переодягнувшись у вояків УПА та маючи біля себе кількох реальних колишніх повстанців, які чудово знали мову і місцевість, комуністи проникали всередину до УПА, захоплювали провідників, влаштовували провокації і коїли злочини проти місцевого населення. Мета – дискредитувати підпілля і позбавити його підтримки. Комуністи проводили військово-чекістські операції, шукали криївки, оточували їх, підривали і пробували арештувати повстанців. Але ті, як правило, закінчували життя самогубством, щоб не потрапити живим до ворога і не видати своїх. Для цього завжди тримали біля себе гранату. Ось тут Ганна Попович розповідає, як її криївку знайшли. Вона розірвала гранату, але та не спрацювала. Її захопили, поранили, відтяли руку і вже через день обіцяли жорстокі допити. Але, на щастя, партизани проникли в підвал, де утримували Ганну, і звільнили її. Таких історій багато, вони наче витяги з фільмів. Але коли усвідомлюєш, що зараз відбуваються дуже схожі речі, просто мороз йде шкірою. Останній бій УПА відбувся 14 квітня 1960 року, хоча історики говорять, що поодинокі бої тривали й довше. Далі упівці, які вижили, пішли у глибоке підпілля, з якого вийшли аж після проголошення незалежності у 1991 році. Нарешті прийнято закон, який надає військовим УПА статус учасників бойових дій і борців за українську незалежність. Роман Шухевич очолював УПА протягом 43-50 років. Історики називають його найуспішнішим керівником Української повстанської армії, адже протягом 7 років його не могли впіймати тисячі агентів НКВС. Радянська влада настільки ненавиділа Шухевича, що його син Юрій, який помер буквально нещодавно, переслідувався протягом всього життя і майже 40 років провів у тюрмах. Прізвище Шухевич в Москві боялися так само, як і прізвище Бандери. Роман Шухевич розробив програми «Орлик» і «Дажбог», покликані, щоб вивести найбільш активних членів ОУН в східні регіони і поширювати там ідеї боротьби за вільну Україну серед молоді. Знаючи, що на нього вже заведена справа, його активно розшукують, він дав завдання своїй зв'язковій Ользі Ільків іти на Схід і здійснювати освітню політичну роботу. Так, він вважав, що окрім фізичної боротьби з ворогом, все вороже треба висікати зі свідомості свого народу, бо інакше вся боротьба буде марною. Сам Шухевич був реалістом. У 43-му році сказав: «Україну жде повна большевицька окупація, а наш визвольний рух – важка, затяжна, збройна і підпільна боротьба. Ми всі, вояки УПА і підпільники, зокрема і я, повністю свідомі, що раніше чи пізніше нам доведеться загинути в боротьбі з брутальною силою. Просто збагніть, ти усвідомлюєш приреченість боротьби, але тим не менш маєш велике бажання продовжувати її, сподіваючись, що нащадки завершать її вже за кращих умов». Шухевич, вже перебуваючи у розшуку, кілька разів умудрився виїхати до Одеси на лікування. Він мав проблеми з серцем, а в підпіллі в лісі медицина, як ми знаємо, так собі. Тому він мусив вибиратись в інші міста. Для цих поїздок він мав підроблені документи, і цікаво, що в них було вклеєне саме те фото, яке висіло в усіх відділеннях радянської міліції, де Шухевич фігурував як державний злочинець номер один. Попри це, його поїздки були успішними. А на випадок чого, він завжди носив з собою пістолет і отруту. Комуністи не могли впіймати Шухевича, хоча знали про нього вже дуже багато. Відомий випадок, коли Хрущов приїхав до Львова і сварив спецслужби, що ті 5 років не можуть впіймати Шухевича, а той ходить у них просто під носом. Одного дня радянські спецслужби через помилку зв'язкової Шухевича довідались про його схованку.
Це ось ця хатина в селі Білогорща біля Львова, де ми зараз з вами перебуваємо. Через проблеми зі здоров'ям Шухевич не міг переховуватись у Криївках і був змушений постійно змінювати хати. Оця стала його останнім прихистком. Радянська влада вислала сюди понад 4 тисячі бійців, які мали блокувати всі виїзди з села і обшукувати кожен куточок. В той час, як Шухевич навіть не мав охорони, бо за кілька днів відправив її на інше завдання. Під час свого захоплення він вистрілив першим, убивши радянського командира, а потім, коли сам був поранений, вистрілив у себе, щоб не здатись живим. Його тіло тиждень перебувало у Львові на впізнанні, а потім загадково зникло. Досі у нас немає достовірної інформації, де воно. Скоріш за все, його тіло радянські спецслужби просто знищили, як робили з іншими керівниками українського підпілля. Вони боялися цих людей навіть мертвими. І запам'ятайте, що так робили москалі з усіма повстанцями. Не давали поховати ні рідним, ні чужим людям, а десь вивозили, закопували, рівняли землею, щоб не було і сліду, не було пам'яті, не було історії, а тоді брехали все, що хотіли. Так робили москалі з усіма дітьми повстанців. Забирали, віддавали дитячі будинки, давали інші імена, інші прізвища, щоб діти не знали своїх батьків, а батьки, щоб не змогли знайти дітей. Українську повстанську армію недаремно називають праматір'ю Збройних сил України, адже мета боротьби обох армій – свобода нашої держави. Так як Збройним силам зараз допомагають волонтери, упівцям колись допомагало запілля. Села, які годували, шили одяг, місцеві, які ставали зв'язковими і передавали інформацію. Так як сьогодні у нас є люди, які тримають інформаційний і культурний бік фронту, так і тоді значна увага приділялась патріотичному вихованню і поширенню ідей незалежності по всій Україні. Різниця лише в тому, що УПА не мали підтримки зовні, покладались лише на себе і воювали не проти одного ворога, а проти цілих трьох – німців, поляків і комуністів. Звичайно, що в цих умовах вони намагались знайти союзника, перейняти досвід від ворожих армій, десь щось могли робити не так. Але ці люди віддали життя за те, щоб ми змогли народитись у вільній державі. І в свій час, в своїх умовах, вони робили просто все можливе і неможливе для цього. Тому вони наші герої. Нація, яка не знає своєї історії і не шанує своїх героїв, сліпа. Нас прагнули осліпити. Історичні факти варто сприймати через контекст тодішньої епохи, а не через сучасні наративи і все те, що нам відомо зараз. Ми можемо аналізувати дії повстанців, шукати перемоги і поразки, але наш обов'язок – гідно ставитись до цих людей і не вестись на демонізацію, яку влаштовує ворог. Українських націоналістів тривалий час дискредитували, їхні праці приховували, а ідеї переінакшували, щоб перетворити образ захисника на жорстокого ката. Націоналісти програли у минулому столітті, але у цьому виграли. Бо зараз ми об'єднуємось саме під націоналістичним гаслом «Слава Україні» і співаємо «Батько наш Бандера». Ми продовжуємо боротьбу Боровця і Шухевича проти окупантів. І тепер на нашому боці весь цивілізований світ. Чи могли вони уявити собі, що так буде? Чи можемо ми уявити собі, що вони могли б відчути зараз? Бандера сказав: коли поміж хлібом і свободою народ обирає хліб, він зрештою втрачає все, в тому числі і хліб. Якщо народ обирає свободу, він матиме і хліб, вирощений ним самим і ніким не відібраний. Зараз ми боремось за свободу, подекуди без хліба, без води, без світла, без тепла. Але ми продовжуємо боротьбу, бо знаємо, що здобувши свободу, у нас буде все решта. Дякую усім, хто бореться. Ми йдемо в бій. Переможним ходом, тверді від сніг, незламні вороги.